До місця нашого інтерв'ю Вікторія Сокіл дістається невістком. Така подорож для дівчини на кшталт подвигу. Її руки та ноги погано слухаються. Фізичні обмеження даються знаки щодня в побуті. Але Вікторія переконана, на долю українських захисників випало значно більше випробувань. Дуже боляче, коли дивишся в новинах, а хлопці гинуть, молоді хлопці. Це ж наша нація, це ж наше майбутнє. Душа крові обливається, коли бачиш таке. Вікторія допомагає військовим з 2014 року завдяки хендмейду. Вона робила і продавала обереги, потім випалювала малюнки на скриньках. А майже рік тому друг подарував їй набір для різьблення по дереву і запропонував зробити не абищо, а модель літака. Я сказала, сумнівалася в своїх можливостях, що я можу це зробити. Але я не зречу ні на що. Думаю, так, це що я... Вибачаюсь. Ну і така, так, це що я така, це що я здамся? Ні, я все зроблю заради нашої перемоги. Жодних креслень літака мрія Вікторія не мала, як не мала інженерних знань чи навичок різьблення. З інтернету дівчина накачала близько сотні фотографій. За ними робила заміри для всіх деталей. Через проблеми зі здоров'ям вирізати, клеїти, розфарбовувати доводилося напівлежачи, та ще й під обстрілами. Під вибухи, під сирени. Це взагалі жах був. А ну ж якраз ж тоді ж виходить, ну, обстрілювали добряче Миколаїв. І от ти сидиш, робиш, спочатку тиша, а потім воно як бахне, і в тебе вискакує є твій ніж прямо на пальці мені. І все, і в мене порізаний палець, я сиджу вся в крові. 9 місяців праці заради допомоги загону ударних БПЛА. Вони перші і наразі єдині в ЗСУ почали виготовляти безпілотні апарати літакового типу. Безпілотників у нас є дуже мало, а наші безпілотники можуть нести доволі такий хороший вантаж і залітати у тил ворога, що дає, тримає постійно у стресі безпосередньо ворога. Сертифікація безпілотників від злих птахів ще триває, але випробування пройшло успішно. Ці апарати вже зарекомендували себе під час бойових вильотів, однак виробництво можливе за рахунок донатів небайдужих. Спочатку повномасштабного вторгнення всі дуже хотіли перемоги, люди були на ентузіазмі, тому допомагали армії значно потужніше. Зараз цей такий пил уже пригас трошки і допомагати стали менше. Вікторія Сокіл оголосила на своїй сторінці у Фейсбуці лотерею. Кожен, хто купує квиток після розіграшу, має шанс отримати в подарунок її літак. В цій модельці фактично все як справжнє виглядає, окрім відсутнє шасі, але попри шасі тут повністю повторені всі контури, всі закрилки, хвостове оперення, тобто турбіни. Унікальна ця модель літака ще й тим, що на її корпусі залишили свої автографи відомі українці. Ось ми бачимо підпис Валерія Залужного і підпис Дмитра Антонова. Такі великі люди, такі видатні, визначні, які залишили підписи свої на ось цьому літачку. Це багато чого варте, багато чого означає. Вікторія мріє зібрати для злих птахів більше мільйона гривень, а українців закликає активніше допомагати ЗСУ, адже тільки разом можна здобути довгоочікувану перемогу. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».